Друзі, вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь, як поставити шаблони ATAS-у. Також будуть відповіді на питання, які ви часто задаєте. Багато хто з вас, хто дивиться відео, скачує наші шаблони по ATAS-у, і ви вже бачили ось такий файл. Якщо не бачили, скачайте, він буде в описі, де ви можете скачати наші шаблони. І питання стоїть, як це правильно робити і яких помилок уникати. Давайте з вами почнемо. Тобто, коли ви відкрили PDF-файл з цим всім, що ви робите? Нажимаєте на ось це посилання робочі області. Давайте я вам конкретно покажу, що робити, щоб це все скачати. Також, щоб скачати саму платформу ATAS, ви можете використати ось це посилання, яке є ось тут в файлі. Бачите, відкриваєте. Нагадую, що платформа для криптовалютного ринку безкоштовна. Можете як на Вінді, так і на Маку паралельно ставити. Коли ви відкриєте папку з шаблонами, дивіться, що буде. Будуть дві папки Powerful PC і Not Powerful PC. PC – це персональний комп'ютер. Рекомендую почати з Not Powerful, тому що ATAS, він бере багато даних, і щоб він нормально працював, краще, коли менше графіки. Дивіться, що тут є з оцих всіх файлів. Зверніть увагу, ось тут є ось така штучка, бачите, пише VS, WS, це називається Workspace. Тобто ми беремо, її відмічаємо і скачуємо. Часто виникає проблема, коли ви на початку, як її скачуєте, ви скачуєте усе разом, і коли ви скачуєте усе разом, доволі часто воно йде з, ну, робиться як zip-файл, бачите? Зараз я вам покажу. Бачите, ось тут zip-файл. В чому його проблема? Він, щоб його потім, щоб з ним працювати, потрібно скачати спеціальну програму, яка буде витягувати з оцього zip-файлу документи, коли ви їх скачете всі разом. Тому, якщо ви не маєте такої програмки, просто скачайте окремо і буде вам спокій. Що ми робимо далі? Далі беріть, запускайте ATAS, тобто ви вже його маєте скачати і зареєструватися. Ви качаєте ATAS, також зверніть увагу, тут в ATAS-і в ось цьому моменті пише, бачите, ось цю, тут пише latest, це є версія ATAS-у. Часто хтось з вас ставить stable і на стабільні може не працювати шаблони і буде писати там file corrupt. Ставте отут latest або ставте beta, ну на стейблі воно не буде. Окей, тоді стартуємо. Дивіться, зараз у вас перед очима це мій особистий шаблон, який я використовую. Це є мій workspace, тобто це є мої які шаблони, так і мої особисті налаштування. Ми для вас зробили так само, як і світлі, так і темні. Що ви з ними далі робите? Ви скачали цей workspace, от бачите, ми його ось тут, VS ось оце. Ми його взяли і download, скачали. Він вже є, бачите, він вже скачений, і ми можемо вже зараз зайти з вами історію скачувань, і ось тут буде він писати. Що ми далі робимо в самому ATAS-і? В ATAS-і ось тут у вас налаштуваннях, немає різниці, якою мовою ви дивитесь, тут буде ось це налаштування, відкриваєте оцей workspace. І що ми робимо далі? Ми робимо імпорт. І вам зараз що потрібно зробити? Ось цей файл, який ви скачали, потрібно ось тут в імпорті взяти, бачите, ось тут Powerful Computer, і нажати «Відкрити». Давайте ось цей відкриємо. Коли ви це нажимаєте, дивіться, якщо у вас вже є, отак як я вже працюю, в мене вже є шаблони, обов'язково нажимайте на ось цю кнопочку «Зберегти workspace», який зараз в мене є. Ну і все, і давайте підвантажимо. То поки воно все підвантажується, обов'язково, дивіться, що робимо. Обов'язково беріть, візьміть собі, поскачуйте, бачите? Скачали, скачали, скачали і скачали. Це є шаблони по роботі з графіками, і я зараз вам так само покажу, як їх підтягувати. Дивіться, що зараз перед вами, перед очима, коли ви скачали шаблон, ви як скачуєте шаблон, у вас буде ось така красива форма. Я вам зараз покажу і поясню, що як працює. Дивіться, у вас буде графік. І у вас графік, це будуть кластера, які будуть побудовані як через heatmap. Що означає heatmap? Чим гарячіший колір, тим буде більший об'єм. Ви heatmap можете міняти, тобто ось цю розкраску, де ви можете міняти. Ви заходите в налаштування, і ось тут буде писати ось такий heatmap, що ви можете робити. Можете міняти кольора,
Тобто можете взяти собі, поставити. Бачите? Мені ця штука, певно, найбільше подобається в Атасі, тому що ви можете зразу бачити, де великі об'єми проторговуються, і чим більші об'єми, тим відповідно тим цікавіший колір для вас. На кожен, зрозумійте одну штучку, що на кожен фон, якщо у вас буде чорний фон, то потрібно один колір, якщо у вас буде світловий фон, то потрібно інший колір. Тому рекомендую посидіти, поквацати і подивитися. Ну, ось оцей для ось такого темного, я думаю, що це є оптимальний. Чим червоніший, тим більший об'єм. Наступне по індикаторах. Коли ви ставите workspace, у вас вже готові індикатори, як ви можете з ними працювати? Перше, ви їх можете ховати. Бачите, ось ця кнопочка. Ви їх можете в будь-який момент ховати. Бо іноді, я вам скажу чесно, отако сидіти, прям дивитися за дельтою, ще чимось таким, це не обов'язково. Бачите, внизу BidAsk. BidAsk – це той самий об'єм, просто він показує об'єми покупців і продавців. І він хороший тим, що в деяких моментах видно от закінчення циклу. Я люблю, коли там ціна BidAsk дуже великий, і там, наприклад, ріст інтересу чи ще щось. Ви можете бачити як і засаджених, так і адекватних гравців. Тобто, в будь-який момент можете включати. Те саме з скальпінгдом, бачите? Ви взяли його, сховали. Взяли, додали назад. По тому, як торгувати зі скальпінгдом, це буде окреме відео, як торгувати, ставити стопи, тому поки я не буду в це лізти. Далі, по скальпінгдому ви можете так само бачити об'єми, от стрічка угод, ви так само можете її відфільтрувати. І ось тут ці об'єми, які ось тут є в скальпінгдомі, ви так само можете виставити по принципу хітмапу, бачите? Зараз я вам покажу принцип хітмапу. Тобто, чим більший об'єм, тим буде гарячіший колір, бачите? Замітьте, як міняється, бачите, колір? Ви можете собі поставити ось оцей контраст, щоб якісь менші об'єми їх взагалі не було видно. Далі ви можете міняти там liquidity map, ставити. Про неї окремо запишу. І ви ще можете ставити обмеження по сайзам, наприклад. Ви хочете бачити, коли проторговується, тільки там від півбітка, ви меншого нічого не хочете бачити. Ну, півбіткоїна – це, наприклад, там, скільки, 14 тисяч доларів. Думаю, для біткоїна менше навіть не треба дивитися. Далі, багато хто з вас ще задає питання, як відкрити volume profile, такий самий, як і у мене. Щоб його відкрити, я користуюся ось оцим профілем об'єму, зараз я вам його покажу. Це ось оцей ТПО і профіль. Але, бачите, я налаштував собі гарячу клавішу, щоб його відкривати. Що ми робимо тоді? Ми заходимо в налаштування, гарячі клавіші. І ось тут буде ТПО плюс профайл. Візьміть, напишіть. От в мене контур 4, це він в мене стоїть. Ви можете любу комбінацію тут написати. І закриваємо. І бачите, я зараз нажимаю контур плюс 4, і все, і в мене відкривається ось цей профіль об'єму. Як його будувати, логіку, так само я зроблю окреме відео. Так само тут, коли ви виставляєте ось цей профіль об'єму, обов'язково подивіться на рахунок фону, бо якщо чорний фон, відповідно, треба і інші кольори. Тобто ви от тут бачите, area може бути так. Самий колір профілю ви так само можете, бачите, поміняти профайл колір. Бачите, можна поміняти колір там жовтим зробити. Тобто ви повністю підналаштовуєте під себе, як вам зручніше, рекомендую потестити. Наприклад, на такому темному я би якийсь би жовтий ставив або якийсь світло-синій. І ще один єдиний індикатор, який треба використовувати, це Cluster Search. Це теж сильний крутий індикатор. Чому він важливий? Тому що він показує, коли саме великі об'єми заходять. Що ми робимо в Cluster Search? Заходимо і ось тут бачите в налаштуваннях. Ми можемо от поставити, що тут на треба дивитися. Перше, це є скільки днів назад він рахує. Наступне, це є мінімальна об'єм, максимальний не треба ставити. І обов'язково ось тут ставте алерт, тому що алерт буде приходити сюди. І якщо ви підключите Telegram-бот, то буде вам і в Telegram-бот заходити. Бачите, наприклад, як визначити, який об'єм достатній, який недостатній для бітка. Коли ви будете перше зжимати стакан, відповідно, об'єм буде додаватися, і там цифра має бути більша. Що я вам рекомендую зробити? От візьміть, віддаліть графік хоча б за останні там 2 місяці і подивіться, від яких об'ємів ціна реально відбивалася. Бачите там от цих 3 з чимось ось отут. І бачите, що ціна тільки тут зупинилася. Я би що б зробив? Поставимо, наприклад, 2950. І дивимося,
О, бачите, вже тут об'єм є, тут об'єм є, тут об'єм. Правда, вже цікавіше. Так по кожному інструменту робіть. Відкрили, подивилися, чи від якого об'єму ціна вже робила якесь відбиття. І його лишаєте. От, наприклад, можемо зараз поставити, нехай там, 1950. Бачите, вже забагато. От мусите самі знайти ось цю золоту середину. Тому що ви можете міняти зжаття. Коли ви бачите додати старший таймфрейм, наприклад, годину, то вони додаються до кубки, і тоді вже можна ще менше, ще більший об'єм ставити. Наприклад, зараз ось тут поставлю там 3000, нехай там 450. Бачите? Тобто, чим більший таймфрейм, тим більше об'єму він збиває докупи, і тим воно не чіткіше. Ідеально дивитися на 15-хвилинному, на півгодинному таймфреймі. Як міняти ось такі шаблони, коли ви їх поставите собі? Хтось з вас може не любити чорний колір, тому для вас ми зробили так само світлі шаблони. Бачите, ось тут є black color and cream color. Що потрібно зробити? Скачайте. І ось тут заходите, тут буде ось таке templates, або шаблони буде писати, якщо ви російською дивитесь. І тут так само потрібно зробити ось оце імпорт. І що ви робите? Chart, бачите? Chart working futures cream color. І що ми робимо? Давайте його відкриємо, подивимося. Але перед цим, зробіть одну штучку. Візьміть темплейт, і ось оцей темплейт візьміть, просто збережіть його. Можна як його зберегти? Просто ось тут написати add і напишіть там, ну нехай от, супер одинички, все. І ви його збережете, бачите? Save. І ви його собі збережете, і він у вас вже буде. Тому що в майбутньому, коли будете якісь інші шаблони скачувати чи імпортувати, якщо ви щось напортачите, вам буде дуже легко поміняти. Бачите, chart working futures. Що ми робимо? Ми маємо ось такий світленький, бачите? Це, до речі, мій шаблон, який я використовую. Я люблю ось такий кремовий колір. Тут так само, от можете в будь-який момент зайти, поміняти ось цей хітмап, тому що, наприклад, на білому фоні ось такий набагато буде приємніше. Так само ось тут, бачите, можете сховати його, можете скальпінг-дом взяти, так само сховати, бачите? Наступне, це є ф'ючерсний ринок, замітьте. Наступне, вас може іноді косо-криво виглядати стакан, тобто ви будете тільки от чуть-чуть даних видно. Що потрібно робити? Потрібно вперше зробити дві штуки. В підключенні самої біржі, бачите, connected. В самій біржі, сама біржа лімітує кількість от DOM depth, глибина стакану. Тобто ви можете поставити 5 тисячу, тобто поставте по максимуму, у вас не буде з цим проблем. І наступне, в налаштуваннях, в settings, тут буде оцей common, загальні настройки. Тут поставте, внизу бачите, levels count, поставте 0. І все. І у вас буде повний стакан. Але це має бути підключена біржа Binance або Bybit до цього. Далі, ви бачите, можете собі ось таку зжимати, розжимати. Наступне, ось тут є ось така кнопочка scale. Ви можете зменшувати кроки в стакані, зменшувати або збільшувати. Бо тому що іноді буде ось така штука, от зараз я вам покажу на бітку, наприклад, 2. Даних, ну вам не треба настільки аж бачити прям кожен крок в стакані. Бачите? Типу, ми бачимо аж прям кожен крок в стакані. Нам це не потрібно на бітку. На бітку оптимально 50-ка або 100-ка. Бачите, нажали, все є. Це фьюч. Демо до спота, бачите спот. Замітьте на ф'ючі, у нас є індикатор відкритий інтерес. Багато хто з вас задає питання, чому немає індикатора відкритого інтересу на споті, бачите? Чому немає відкритого інтересу на споті? Тому що, по-перше, відкритий інтерес – це індикатор, який показує кількість заявок на біржі. Коли ви купили монетку на споті, ви можете її взяти, вивезти. Ви можете взагалі не торгувати наступних 5 років, вам нічого не станеться. А на ф'ючі, коли ви відкрили угоду, відкрили трейд, чи це в шорт, чи це в лонг, немає різниці. Допоки ви його не закриєте, ваш P&L буде ходити туди-сюди. Тобто ви в позиції, це називається. І тому це і є відкритий інтерес, бо ви зацікавлені в тому, щоб заробити. І ви не можете ваш ф'ючерсний контракт вивести з біржі.
Тому відкритий інтерес є тільки на ф'ючерс. На споті дивіться дельту, кумулятивну дельту, так само профіль об'єму, великі сайзи. От на споті дуже рекомендую оцей кластер серч, великі сайзи, дуже важлива штука, бо часто от від великих об'ємів ходить прям як має бути. Так само тут, як міняти шаблони, бачите, відкриваємо темплейти, і так само ми можемо імпортувати шаблони. Бачите, chart, working, spot. Обов'язково подивіться, що наші шаблони, вони є різні як для спота і різні для ф'ючерів. І все, давайте. Буде ось такий. Можна різні ставити собі шаблони. Ось це мій улюблений шаблон, який я використовую для спота. І тут так само, бачите, от відкриваємо профіль об'єму. От якраз цей колір дуже підходить до цього шаблону. Також важливе питання, як поміняти фон. Якщо ви, наприклад, от вам не подобається цей фон, ви хочете інший. Дуже, дуже просто заходите в налаштування, от settings буде. І ви відкриваєте цей, бачите, background. І ось оцей колір, ви можете робити його, от бачите, яким хочете. Хочете, можете собі світлим, хочете, можете собі його взагалі якимось таким чорним зробити, бачите. Можете ось таким зробити, можете зробити ось таким. Можете зробити жовтим, якщо вам хочеться. Як то кажуть, як один мій товариш казав, любе голубе собі робити і дивитися, як зручно. Чому я цей колір? Тому що я доволі довго працюю допізна. І мені дуже важливо, щоб він не був дуже яркий, бо світло-білий, прям очі від нього болять. І давайте, друзі, ще під кінець до цього зі шаблонами, роботи зі шаблонами, це watchlist. Остатнє питання, дивіться, що ми робимо з watchlist-ом? Чим watchlist класний? Watchlist, він допомагає нам, якщо у вас слабенький комп'ютер, аналізувати велику кількість монеток в рази легше. Що ми робимо? Перше, коли ви ставите watchlist, що тут обов'язково зверніть увагу? Watchlist має бути ось отут підконекчений, бачите? Ось оця крапочка. Це називається групування. Тому що, коли в нас буде ось отут групування, я ось тут буду нажимати, бачите? Наприклад, монетка Dogecoin, що вона робить, бачите? Вона підгружається. Нажали UTC, бачите? Litecoin підгружається. Взяв, нажав біточок, бачите, тягнеться в мене біточок. Захотіли, взяли там, видалили, бачите, будь-що можете взяти, видалити. Також по інструментам тут берете, наживаєте плюсик, і ви собі до watchlist-а можете спокійно додати зараз. Add instruments, бачите. І давайте додамо з вами, тут бачите Binance, це є spot, а це Binance Future. Давайте додамо з вами якісь фьючерси, наприклад, там, Ethereum, Bitcoin, Arbitrium, останнім APT і Dogecoin. Бачите, у нас вже тут внизу є вже додаткові інструменти. Давайте той самий Dogecoin відкриємо. Іноді, щоб вам все не ставити, просто можете собі поставити ось такі монетки і брати, аналізувати. От, наприклад, якщо ви хочете аналізувати весь ринок, ви можете собі взяти, поставити 20 інструментів і їх мати. Якщо вам тут чогось забагато, ви можете їх взяти спокійно собі і повидаляти. Бачите? Взяти і, наприклад, там лінк. Взяти, видалити, видалити. Друзі, обов'язково нагадаю, що шаблони наші ви можете скачати внизу по посиланню. Також я планую окремо записати, як користуватися профілем об'єму і як відкривати трейди, ставити стопи. Це буде в наступних відео. А прямо зараз дивіться відео, які пов'язані з нашими order flow стратегіями, щоб ви на них могли заробляти. До зустрічі!